Час від часу в інформаційному просторі з'являються прогнози щодо закінчення війни. Зібрали для вас останні від військових та розвідників, а також РНБО, Офісу Президента та Прикордонної служби. Але спочатку підпишись на канал, постав подобайку, натисни на дзвіночок, напиши свої думки у коментарях під цим відео. Війна не може тривати довго через обмеженість ресурсів у росіян та інформаційну складову. Міністр оборони Олексій Резніков вважає, що війна в Україні може закінчитись вже цього року. Ресурси росіян зменшуються, у нас теж. Але в нас є Рамштайн-клуб, як я його називаю. Це більш ніж НАТО. Це більше 50 країн, які вже хочуть нашої перемоги і інвестують в неї. І вірять, що вона реалістична. Тому це війна ресурсів західного світу проти ресурсів орків. Ця війна не може тривати довго, тому що світ знає про її злочини. Про Бучу, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь, Балаклію. Я думаю, ця війна швидко закінчиться. Звісно, хотілося б, щоб вона і не починалася, але особисто я вірю в цей рік, як у рік перемоги. Цієї ж думки дотримується і президент України. Він переконаний, що Україна здатна перемогти у російсько-українській війні вже у 2023 році, попри прагнення агресора досягти хоча б якихось результатів на полі бою. Якщо всі ми виконуємо свої завдання, на нас чекає перемога. Я впевнений, що перемога буде. Я дуже хочу, щоб цього року. У нас все для цього є. Мотивація, впевненість, друзі, дипломатія. Ми об'єднали усі сили проти цієї навали. Глава Прикордонної служби України Сергій Дейнеко ще у 2022 році припустив, що завершити війну вдасться у другій половині наступного року. Відступати нам немає куди. Це наша земля. Ми мусимо вигнати ворога за лінію нашого кордону і відновити територіальну цілісність, щоб далі жити в нашій чудовій країні. Я ще в минулому році, десь у жовтні, зробив прогноз, що ми переможемо у 2023 році. У жовтні-листопаді, не пізніше. Я поки його не змінюю. На думку Михайла Подоляка, ключові події у війні мають статися вже в 2023 році. Наступні 2-3 місяці для РФ є головними з точки зору того ресурсу, який вона накопичила та може витратити. Далі ж ситуація на фронті матиме інший вигляд. Це буде односторонній рух України. Однак це має бути несподіванкою для ворога. Тому сьогодні важливо менше говорити про майбутній контрнаступ ЗСУ, щоб мінімізувати ризики. Усі ключові події відбудуться у 2023 році. І мені здається, що це буде літо-осінь, остаточно. Очільник розвідки України Кирило Буданов неодноразово говорив, що до кінця літа 2023 року ЗСУ вийдуть на кордони 91-го року і війна закінчиться. Нещодавно він підтвердив, що його думка не змінилася. Дасть Бог, всі шанси для закінчення війни нашою перемогою з поверненням всіх наших кордонів зразка 91-го року в нас є. Це мої думки і оцінки. Від них я нікуди не відходжу. Але після деокупації Криму і Донбасу, виходу на кордони 91-го року, Україна повинна буде створити умови для зони безпеки вздовж всього кордону з Росією. Це необхідність. Як цього досягти? Є багато варіантів. 100-кілометрова зона виправдана, але і 40 кілометрів буде більш-менш достатньо. Точні терміни закінчення війни спрогнозувати неможливо, адже не все залежить від України. Є й інші фактори, наприклад, кількість і термін поставок військової техніки від західних партнерів. Таку заяву зробив секретар РНБО Олексій Данилов. Я не можу зараз сказати, чи буде війна тривати місяць, або 2, або півроку, або трошки більше. Маємо на увазі, що не все залежить від нас. Є розуміння, що допомога від наших партнерів є ключовою. Зараз допомога йде, і вона збільшується. Ну і звичайно, все буде залежати від наших Збройних сил. Я точно знаю, що вони нас не підведуть. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі назвав закінчення війни у 2023 році дуже складним завданням. Зеленський неодноразово публічно заявляв, що мета України – вигнати кожного росіянина з окупованої Росією України. А це важливе військове завдання. Дуже-дуже важке військове завдання. Я не кажу, що це не можна зробити. Я просто кажу, що це дуже складне завдання. Але це їх мета. Вони, звичайно, мають на це право. Це їхня країна. І вони тут на високому моральному рівні. Я не думаю, що це буде зроблено найближчим часом, в цьому році.
Отже, в нашому рейтингу самим песимістами виявились Марк Міллі та Олексій Данилов, а самим оптимістом – Кирило Буданов. До речі, прогнози Буданова виявляються найточнішими.